Всім привіт, друзі! Це «Без цензури». Я Марина Донолюк-Ярмолаєва. Поїхали! Сьогодні ми будемо говорити про велику імітацію. Потужні менеджери сучасності на чолі із українським Черчиллем провели такий комунікаційний трек із українським суспільством. Якщо перекласти оцю канцелярщину Офісу Президента України на людську мову, вийде те, що наші державники вирішили нарешті поговорити з суспільством, чи принаймні зробити вигляд, що вони поговорили. Моя комунікація залежить не від тону, який я собі сфантазував, а від того, що всередині мене і всередині суспільства. Я є невід'ємною частиною громадян України. І тому саме так я комунікую. Я намагаюсь максимально говорити людям те, що відбувається. Максимально є деталі, які я не можу розповсюджувати. Але в тому, що говорю я, на цей момент, коли я говорю людям правду, і для мене це важливо. Однак оцей вихід на люди до українських ЗМІ, він не був серйозною розмовою дорослих людей із дорослими людьми. Це швидше було перекладання відповідальності як гарячого шашличка, який передають із рук в руки. Ну і безумовно, у тих речах, які озвучував президент Зеленський, було намагання сподобатись цивільним, які не хочуть мобілізації і які, можливо, ще підуть на президентські вибори, ставити галочку за президента. Таке чувство, що якесь Бог наказує нас за щось, мені кажеться. Я, мабуть, знаю, за що, але я не можу вам сказати. Тому українське суспільство вкотре почуло обіцянку пустити літаки із аеропорту Бориспіль. Ведемо консультаціями з американськими та європейськими регуляторами з безпеки над відкриттям авіаційного простору. Складний процес, але перші формальні кроки Україна робить вже зараз. Саме в ці тижні ми подаємо офіційні заяви, оцінку ризиків до відповідних регуляторів. Але мені цікаво, які можуть бути, наприклад, переговори із російськими ракетами та шахедами. Тому що кожного вечора ми відкриваємо карту, і там низка областей якраз таки є в зоні ризику, що туди можуть полетіти шахеди і ракети. І де у пана Кубракова така впевненість, що росіяни не будуть бити по українському аеропорту Бориспіль, чи, наприклад, спеціально вдарити, не пошкодувати дороговартісні ракети по пасажирському літаку? Терміни ніхто називати точно не буде, тут складні безпекові питання. І нам важливо, щоб європейські та американські безпекові регулятори підтвердили наш алгоритм дій в цьому напрямку. Що не обіцяєш заради потужного селфі із терміналу аеропорту Бориспіль? Ну а для тих, хто засить літати літаками поміж ракет і шахедів, інший міністр, міністр цифрової трансформації Федоров, пообіцяв управляти ВПЛА в недалекому майбутньому прямо із кав'ярень Львова та Вінниці. Тобто цікава така штука, хоча на практиці, знаєте, як воно виходить? Тобі обіцяють, що ти будеш управляти ВПЛА за чашечкою матча-лате, а виходить так, що ти штурмовик десь під Авдіївкою. У новій прес-конференції Володимир Зеленський анонсував погану таку новину, не надихаючи, про те, що Російська Федерація готує новий наступ на українську територію, на українців. І це буде ближче до літа. В березні-квітні ми будемо проходити цей період таких хвиль, різних хвиль, і політичних, і фінансових, і тиску різного. Так воно і буде. Думаю, ви зацінили обличчя певних людей, які піднапружились, коли почули такі слова. Росія буде готуватись контрнаступальні дії на початку літа або в кінці травня місяця, якщо зможуть. Вони будуть готуватись. Ми будемо готуватись до їх бою. Їх бій, який почався з 8 жовтня, не приніс ніякого результату, я вважаю. Ми зі свого боку підготуємо наш план і будемо йти їм. Пан Зеленський натякнув, що у нас є десь в тумбочці дуже такий потужний план перемоги на 2024 рік. І далі пан Умєров, міністр оборони, трішки привідкрив, що ж це таке за потужний такий план, прям такий геніальний план. План 2024
вже є, ми публічно про нього не кажемо. Він потужний, він сильний, він дає не тільки надію, але дасть результати 2024 року. І знову обличчя Соні Кошкіної видає всі емоції, які є в неї в голові про цей потужний план. Мабуть, отакий потужний план мав на увазі пан Умєров. Але далі на своєму такому відрізку цієї прес-конференції пан Зеленський зауважує, що рік буде дуже складним і переломним. Ну, слава тобі, Господи, нарешті припинилися оці розмови, що друзі, будемо смажити шашлики в Ялті, ще потерпіть трошечки. Нарешті це була серйозна розмова. Третій рік, а він, знаєте, який, він переломний, бо, як я й сказав, рік виборів, розфокусування, всього одразу, викликів зовні, всередині тощо. Хтось втомлений, хтось про це говорить, хтось про це мовчить. І це такий переломний рік. І тому в переломний рік нам потрібно саме те, що ви сказали. Нам потрібно і мужність, і стійкість для того, щоб вижити. Ну а далі, коли безпосередньо дійшло до головної проблеми – питань оборони і безпеки, президент Зеленський різко закінчив дорослу розмову і вирішив різко перекидати власну відповідальність як Верховного Головнокомандувача на плечі і голови інших осіб. Так, наприклад, у риториці Зе-президента звучало те, що за невчасні кошти і зброю – відповідальний Захід, а за оборонні споруди у нас відповідає виключно головком і міністр оборони. Хоча все це трошки не так, згідно нашого українського законодавства, яке наприймав і особисто своїми указами пан президент, і уряд, який складається із представників партії «Слуга народу», і Верховна Рада, де тотальна більшість партії «Слуга народу», роду президента. Так от, там чітко прописано у цих документах, що у нас основну відповідальність за оборонні споруди несуть військово-цивільні адміністрації, міністр оборони, уряд, ну і президент, якщо десь треба політичне рішення. Так от, коли мова йшла про неякісну і невчасну мобілізацію, тепер у президента Зеленського винен уже не український генштаб, не Залужний і, як не дивно, навіть не Сирський. За мобілізацію тепер у нас відповідає дуже погана Верховна Рада. Ну а президент у нас, він просто легітимний, він просто хороший президент. Тому його треба пожаліти і не питати з нього всіх цих серйозних рішень. Зацініть, як акробатично, так красиво, прямо як циркач Зеленський намагається зістрибнути із дуже серйозного питання відповідальності за мобілізацію в воюючій країні, в країні, на яку, можливо, влітку буде знову наступати Російська Федерація? Закону. В самому запитанні, в самому вашому питанні всі складнощі, ви вже сказали, 3000 поправок. Ну, нехай депутати працюють і потім відповідають країні. Що буде далі? Дякую. Тільки от в мене питання, чиї депутати будуть відповідати? Найбільша фракція у Верховній Раді – це якраз твої депутати. Депутати фракції «Слуга народу». Спікер Верховної Ради, перший віце-спікер – це твої люди. Це представники твоєї провладної партії. Люди, безпосередньо, які працюють в Комітеті національної безпеки і оборони – це теж твої депутати. Представники партії «Слуга народу». Давид Арахамія – це теж людина, яка у нас потужно працює у цьому комітеті. З кого ж питати відповідальність? Але сподіваюся, я Верховний Головнокомандувач. Да, дуже важливо. Ну і тут, знаєте, хочеться нагадати пану Зеленському, він же у нас юрист за освітою. Давайте разом почитаємо українську конституцію. Наприклад, дуже раджу заглянути і передивитися таку статтю 106 Конституції. Для Верховного Головнокомандувача буде дуже цікаво дізнатися пункти 19 і 20. Отже, пункт 19. Вносить до Верховної Ради України подання про оголошення стану війни та у разі збройної агресії проти України приймає рішення про використання Збройних сил України та інших утворених відповідно до законів України військових формувань. Пункт 20. В
приймає відповідно до закону рішення про загальну або часткову мобілізацію та введення воєнного стану в Україні або в окремих її місцевостях у разі загрози нападу, небезпеки державній незалежності України. Отже, дивіться, це Конституція, і тут чорним по білому прописані обов'язки президента України, Верховного Головнокомандувача. Тож мені цікаво, чи думає нарешті пан Зеленський про відповідальність собі самому, якщо раптом трапиться так, що ми не дуже якісно відстоюємо нашу державну незалежність. Ну і тут же хочеться згадати попередню прес-конференцію, яка була напередодні Нового року. І давайте просто таки нагадаю вам, що сам Зеленський говорив, що може бути, якщо він сам буде перекидати власну відповідальність на, прости господи, людину Арахамію, наприклад. Якщо не втратимо наш дух, можна бути і жити зі скепсисом, але можна і країну вибачте, зі скепсисом. А я до цього не готовий. Але тут же далі з'ясувалося, що у президента така біполярочка трошки і відсутність будь-якого логічного мислення. Тому що питання мобілізації він перекидає на своїх народних депутатів. Він свідомо не хоче говорити слова «мобілізація», що треба захищати свою країну, що у нас немає іншого виходу перед лицем загрози потенційного майбутнього наступу Росії, як мобілізовувати нових людей. Але тут же президент Зеленський каже про потреби готувати резерви і проводити ротації. Питання резервів, питання ротації. Треба в цьому навести порядок і оставити крапку. Не тільки ж на волі і можна, розуміти, боротись. Треба просто відпочивати, людина заходить, має розуміти, ось тільки-то днів, потім відійшла, відновилась, потім перейшла, якщо це потрібно і так далі. Це дуже важливі речі. А як людина буде відновлюватися і проводити ротацію, якщо немає нікого, щоб цю ротацію проводити? Для цього якраз і потрібно проводити мобілізацію. Просто розраховувати на свої сили. І для цього потрібно підготувати нормально резерви. Вони не були підготовлені нормально. І це також факт. Ми повинні визнавати свої слабкі місця. Вони були, вони є. І нам потрібно їх виправити. А для того, щоб їх виправити, потрібно зрозуміти, що відбувається. Не все ж тільки на першій лінії фронту. Розумієте? Тому резерви, тероборона, що там відбувається в ДФТГ, в цілому картина повинна бути, аудит після 2 років, що в кабінетах, хто там знаходиться, чому там, скільки людей було мобілізовано, який відсоток з них був на фронті. Дуже важливе питання. Мені так здається. Тобто замість того, щоб провести серйозну підготовку резервів, провести ротацію, мобілізувати додатково людей, а пан Зеленський вирішив перекинути відповідальність ще й на Сирського, накинувши на нього аудит. І от що думає такий типовий, наприклад, користувач телеграм-каналів? Ага, значить у нас десь є резерви, вони просто поховалися по кабінетах. Ну, в общем, можна знайти в якесь там ТЦК, перевіряти свої документи, все буде класно. А отих мобілізованих уже лохів відправлять на передову, а я буду сидіти далі попивати раф своїй кав'ярні. Так можна договоритися і до соціального невдоволення, до речі. Тому що давайте скажемо чесно, у нас люди не залізні, і люди, які прямо зараз перебувають на передовій, вони потребують змін. А люди, які дуже часто перебувають на другій чи третій лінії, чи в тилу, можуть теж займатися якимись серйозними справами щодо захисту національної безпеки та оборони. Наприклад, працювати на аеродромі чи на ППО. І давайте ще раз себе спитаємо, а звідки у нас знайдуться нові сили, якщо лише згідно офіційних даних, які озвучив сам президент Зеленський на цій же прес-конференції, Росія за 2 роки повномасштабного вторгнення щонайменше вбила 31 тисячу українських військовослужбовців. І давайте врахуємо, що це ці дані, де немає цифри тих людей, які проходять у нас як безвісти зниклі.
Тож, закрадається одне таке дуже цікаве питання. Можливо, хтось бреше постійно суспільству? Можливо, нас продовжують газлайтити? Можливо, хтось закриває очі на реальні потреби? І дуже часто навіть виходить, наприклад, на британські канали і розповідає про те, що, ви знаєте, я не бачу жодної проблеми займатися мобілізацією. Я на сьогодні, не я особисто, на сьогодні не бачу поки що потреби мобілізувати 500 000 людей. Скажу вам так. Так. Я вважаю так. Не тому, що мені хочеться якось зараз відповісти і комусь сподобатись. Просто це люди, які... Це не тільки життя. Життя номер один. А друга історія – це є відповідні дії, є відповідні операції. Безумовно, ми розуміємо, що президент Зеленський хоче сподобатись своїй цільовій аудиторії, тому що він налаштований бути і надалі президентом України. В якому форматі це вже там питання війни, але він хоче зберегти свій рейтинг. І тому я сьогодні не побачив поки що достатньо зрозумілих деталей для того, щоб сказати, що 500 000 треба мобілізувати. Це друге. А третє, я хотів би вам просто сказати, що це ще гроші. Коли востаннє президент Зеленський говорив, що треба економити гроші, не треба витрачати гроші на армію, давайте будемо краще вкладатися в дороги, ми пам'ятаємо, що трапилося. Рашисти поїхали на Київ і думали його захопити за 3 дні. І як би хто там не ставився, всі ці фінанси, вони точно не приходять від партнерів. Я хочу, щоб всі розуміли. Всі ці заробітні плати на заробітні плати потім наших військових, все це дає український бюджет. І тому, коли ми говоримо 500 000, нам потрібно думати. Є запит, треба правильно все рахувати. Є невеличкі лайфхаки. Якщо трошки зекономити, наприклад, на зарплатнях своїх радників позаштатних, яких там овер дофіга в кожного потужного менеджера, якщо зекономити на єдиному телевізійному марафоні, то можна знайти гроші на додаткові резерви, на додаткові ротації. Тому давайте ще раз нагадаю, чого вартувала нам попередня інфантильна підготовка до повномасштабного наступу рашистів в лютому 2022 року. Ми знали, що це може бути в будь-який момент. Шлях, який був чи пропонувався нам, бити в колокола, рити окопи, вивозити людей з держави, і це треба було робити за рік до цього вторгнення, я вважаю, що був неправильний, тому що сіяти паніку в нашому суспільстві не треба. Ну, а от якщо ми говоримо про щось таке абсолютно новеньке, то тут варто ще і поговорити про заяву Зеленського, про щурів на високих щаблях, які зливають рашистам плани наших контрнаступів. Слухаємо уважно. Я не зможу вам сказати деталі цього плану. Я поясню вам. Якщо чесно, між нами говорячи, чим менше людей знає плани української армії, тим швидше буде перемога і неочікуваний результат для росіян. І скажу вам відверто, наші контрнаступальні дії восени минулого року були на столі Кремля до того, як почались контрнаступальні дії. Цікаво, хто ж ці люди? Які у них імена? Які посади займають ці особи, які передають плани українських контрнаступів прямо рашистам? Можливо, вони сидять у Комітеті національної безпеки та оборони? Тому що я пам'ятаю, наприклад, заяви Мар'яни Безуглої, улюбленої депутатки Банкової. Так от ця жінка минулої осені якраз таки і вимагала у тодішнього головнокомандувача Збройних сил України Валерія Залужного, де, Валера, план на 2024 рік? Де план?
Чи, можливо, самому пану Зеленському, як верховному головнокомандувачу, треба бути обережнішим під час роботи зі своїми потужними менеджерами і з військовими картами? Тому що знаєте, як воно буває? Наприклад, Зеленський може читати військові карти, узгоджувати якісь плани з Генштабом, а потім раптом він там іде грати у пінг-понг, а якась погана людина взяла та її підгледіла, що ж там понаписували українські військові. Тим паче, я хочу показати вам одну дуже цікаву фотку, її тільки лінивий не обговорював у Твіттері і в Телеграмі. Це фоточка із грудневої поїздки пана Зеленського із його потужним любимим менеджером Андрієм Єрмаком із Сирським на Куп'янський напрямок. Цю фоточку у своєму телеграм-каналі виклав сам Андрій Єрмак. І що ми там бачимо? Стоїть пан Сирський і верховний головнокомандувач, і вони там схилилися над військовими картами, а позаду них в ті військові карти заглядає Андрій Єрмак. А до речі, за Конституцією, за українським законодавством, Офіс президента України і його секретар, вони не мають жодного стосунку до військової таємниці. Тому навіть така дрібна деталь викладання оцих селфі і фоточок, воно дає нам таке розуміння, що в Офісі президента України не сильно переймаються чистотою різноманітних процедур і секретності. Тож, якщо підсумовувати оцей базар, інакше не назвеш оці всі виходи, оці всі обіцянки БПЛА із кав'ярень Вінниці, обіцянки аеропортів, Бориспіль прямо тут і зараз, це була абсолютно нетвереза і незмістовна розмова з українським суспільством. Президент і команда його потужних менеджерів не надали жодної візії майбутнього на цьому пафосному заході, який називався «Форум майбутнього». Це мерзость. Це реально мерзость, типу. Замість того, український президент Володимир Зеленський і надалі хоче бути президентом хороших новин і трошки нетряпкою. Ви зрозумієте мене? Ну я не тряпка якась. І знаєте, за якістю меседжів це була якраз таки не розмова з українськими громадянами, які переживають в різних формах цю війну. Це була розмова з уявними друзями, закордонними журналістами, але не із тими людьми, які чекають своїх рідних з фронту, чекають мобілізації, чи планують, як їм жити у відповідності, скільки там років ще протриває ця війна з Російською Федерацією. Тому, знаєте, якщо у наступному рейтингу довіри, опитувань, вподобань українців ми побачимо, що цифри Зеленського ще більше впали, то пану Зеленському не варто шукати ворогів у Залужному, у Сирському чи у Буданові. Йому варто подивитися на себе в дзеркало і зрозуміти, що ворог самого себе він є сам. Знаєте, президент Зеленський сам коваль свого щастя, але дуже велика біда в тому, що під ковками, які смажать на вогні, є якраз усі ми. Всім дякую за увагу. Це була Марина Данилюк-Ермолаєва. Це був проєкт «Без цензури». Поставте, будь ласка, лайк цьому відео, напишіть коментар для його просування. І підписуйтесь на кращий канал української аналітики в Ютубі, тому що воно того варте.